Думаю, всім відомо, що фідерна ловля розпочинала свій розвиток саме в Англії. Слідкуючи за англійськими спортсменами, за їх стилем ловлі, постійно можна побачити якісь нові фішки, цей напрямок постійно розвивається. І от сьогодні я хочу половити в англійському стилі темповий, такий буде в мене флетфідер з платформи, без сигналізаторів, чисто будемо фіксувати клювання по квівертипу. І от, друзі, в такому форматі хочу сьогодні половити. Радий вітати вас на каналі Anvi Fishing. З вами, як завжди, Аношкін Іван, і ми починаємо. Замішувати буду сьогодні прикормочку на коропа. В пріоритеті у нас сьогодні, звісно, короп. Взяв дві пачки тигрового горіха, взяв кукурудзу, взяв пелець. Тому будемо замішувати прикормочку в два етапи. Спочатку потрібно довести нашу сипуху до певної вологості і потім вже в ню додавати наш перчик. Ну і, звичайно, також сьогодні на флет буду використовувати ще метод мікс. На один флет буду забивати метод мікс, а на другий флет, друзі, буду забивати нашу предсерійну прикормку, яка вже скоро з'явиться на полицях магазинів. І прикормка вже тестується декілька рибалок і показує дуже хороший результат. Думаю, сьогодні ви також будете приємно вражені. Так, наш тигровий горіх. Тигровий горіх має багато фракцій такої грубої, яка нам потрібна сьогодні. Його беремо 2 кілограми. Так, і зволожуємо. Так. Він потягне в себе водичку, і пелець потягне водичку, тому залишу його зараз буквально на декілька хвилин. Тим часом замішаємо метод мікс. Відкриваємо наш ліквід. До речі, дуже мені подобається тигровий горіх кукурудза, працює добре на всіх водоймах. Заливаємо водичку. І наш пельчик. До речі, друзі, потрібно гарно перемішати його і дати час, щоб він добре настоявся. Поки метод мікс настоюється, прикормка трошки втягнула в себе воду, додамо нашу кукурудзу гранулу. Ми тут пів пакета буде достатньо. І також додам ще пелець амінокороповий і форелевий. До речі, друзі, скоро цей пелець буде доступний також в нашій лінійці коропового харчування. І форелевий. Мусить бути обов'язково на коропа така груба фракція в точці, щоб вона стояла, підтягувала рибку, тримала рибку. Є. Все це, друзі, зараз гарненько змішаємо і можна буде вже годуватися. Розпочинати нашу рибалочку будемо, звичайно, що з закорму. Фактично тут вже все готово, все розклав, підготував. Буду годуватися таким невеличким спомбом. Так, забиваємо нашу прикормку. І, думаю, таких спомбіків 10, а то й 15 на старт буде самий раз. Дистанція ловлі буде близько 40 метрів, дистанція комфортна.
Тому, друзі, швиденько годуємося, і мені вже не терпиться закинути ті флети, того що хочете отримати покльовочку. А коропові покльовки – це не такі, як літом платичка чи лящик. Там зразу йде такий загін. Ну, друзі, покажу вам далі. Так, годуємося. На сьогоднішній рибалці використовую два фідери до 90 грам. Це ті фідера, якими я ловлю плотву, ляща. Думаю, таких невеличких коробців ними також досить комфортно ловити. Вже я закинувся, друзі. Один флет полетів у воду з нашою прицеріною прикормкою, інший з нашим метод-міксом. Використовую на сьогоднішній рибалці, як могли бачити, тигровий горіх кукурудза. Пелець провірений вже не одною рибалкою цього сезону. Гарно себе показував. От, друзі, є якась у нас... якесь посмикування. Оп! Є, друзі, перша рибка. Так. Щось там у нас не дуже велике. Ну, зараз ми його потягнемо. Поставив котушки свої старенькі з ліскою, друзі. Обов'язково на коропа потрібно використовувати ліску, того що вона не травмує рибу, вона розтягується, краще гасить ривки. Якщо ловити коропа на шнурі, то дуже швидко буде розбиватися в нього губа, і рибка буде травмуватися і сходити. Тому потрібно за цим слідкувати. Гарненька була така клювака. Ох, і фідерок відпрацьовує, і жилочка відпрацьовує. Ох, друзі, дуплет! Дуплет! Так. Ось так розпочалася наша рибалка сьогодні. Спрацювало і то. Ось якось так буду їх і виважувати, напевно. Так. Є, друзі, рибка. Цей фідер поставлю, надіюся, що він не вкраде його. Використовую також спеціальну голову підсака, щоб не травмувати коробчиків. Загалом все для них. Так, перша рибка є. Ух. От такий, друзі, коробчик. Ну, непоганий. Дивимося, що у нас на другому водилищі. Цей трошки більший. Тут стоїть попап 8 мм. Цей попапчик він влетів. А ні, друзі, попап шістка. Такий маленький. Така рибулька. Перезакидаємося. Приємний дуплет. Ну, не передати емоції, коли рибалка починається з такого. Попри ті всі дрібненькі рибки, влетів нам один трошки крупніший на 8-й попапчик. Так, засікся чітко посередині губи. Такий коропець більший 2, десь близько до 3 кг.
Ох, ти гарний який. Ух, дивіться, друзі, яка рибулька. Класна. На 90 грам фідер. Я вже не знаю, що тут казати. Флет дарує дуже багато, насправді, позитивних таких емоцій. Адреналін зашкалює, коли клює отака крупніша трохи риба. Короб сам по собі дуже гарний боєць, а на делікатній снасті його ловити, не знаю, це нереальне задоволення. Так, цю рибку в садочок кидати не будемо, зразу відпустимо. Дуже гарний коропець, дякуємо йому за клювання, нехай пливе підростати. Що в нас тут, друзі? Хто в нас тут? О, амур. Ще й непоганий. Отак йшов як... Ух ти. Опа! Є, друзі, амурчик. Хороший амурчик. Опа! Дивіться, який. Зараз ми його в люльку і ближче вам покажемо. Оце так красунчик. Я відразу і не зрозумів, що амур. Ну, риба гарно давила. Взяв на 6-й попап кислотного кольору. Така маленька, акуратна насадка і така непогана, хороша риба. Тільки подивіться, який красень. Тут теж десь більше, по-любому більше, по-любому більше 3 кілограм. От для чого, друзі, і потрібна люлька, щоб не травмувати рибу. Такий амур, дуже-дуже хороша і сильна риба. Швиденько відпускаємо, в принципі, амура довго тримати на березі не бажано, тому що це дуже така чутлива риба. Я помітив, що сьогодні я ні разу не перезакидав в холосту. Постійно була або риба, або покльовка. І зловив вже, напевно, що більше десятка дрібненьких, хорошого амурчика, крупнішого коробця. І думаю, що потрібно трохи догодувати нашу точку, адже практично вся риба клює з точки. Я кидаю або чітко в точку, або трошки правіше, або трошки лівіше, але вся риба клює з закормленого місця. Треба зараз догодуватися. Перезакидаю оцю вудочку, де в нас зійшла щойно рибка під самим берегом. І будемо кидати нашого спомбика трохи. Трохи догодуємо нашу точку. Того, що багато вже риби спіймали. Я собі уявляю, що нам клюнуло, а ще скільки там стоїть, скільки вони того корму вже з'їли, то там, напевно, вже просто голий стадіон. Зараз кину з помбіків 10, а то й 15. Того, що тут сипуха, трошки гранули, немає як такого дуже корму тяжкого, такого, щоб риба ним наїдалася, але рибу він збирає і досить таки непогано. Так, от, друзі, що це в нас? Є клювання.
є хлювання, друзі. Не дасть риба навіть її нагодувати. Ще один амурчик в нас маленький. Це вже другий. Ух. Амури дуже сильні риби. Особливо в березі починають давити. Оце такий трошки крупніший, як той, що був. А може і такий самий. Дивіться, друзі, знов на кислотний попап. Це якась насадка, напевно, що по амуру. Того, що всі амури на такий попапчик. І крупніший, до речі, теж взяв на цей попап. Ух, така риба. Так, одразу біжи підростати. Амурчиків відпускаємо відразу. Кислотний попап 6 мм, прикормочка наша предсерійна. І амурчики не можуть просто встояти перед нею. Так що, друзі, чекайте, вже скоро зможете також нею половити. Буду відвертим, сподобався мені цей формат. Я думаю, обов'язково цього сезону будуть ще такі виїзди. Виїзди, зокрема, на коропа, на темпову рибалку, коли ти не засиджуєшся, коли ти постійно перезакидаєш, пробуєш. Ну і, звичайно, друзі, хочеться спіймати гарного трофея. Виважування на делікатні снасті, хороших риб – це просто якісь неймовірні відчуття. Тягнеш ту рибу, кожен ривочок чуєш, як вона заводить, відчуваєш себе в деяких моментах безпомічним, того, що якщо риба якась крупніша, просто веде і все, ти тримаєш її, і реально шансів, напевно, що в неї вкрасти вудку більше, ніж в тебе її витягнути. Загалом дуже класна рибалка в нас сьогодні вийшла. Я вже, чесно, збився з ліку, скільки тут коробців в садку. Будемо зараз діставати, дивитися. Тому що рибалочка вже наша добігає кінця. І, друзі, мені вже, чесно, самому не терпиться показати вам і самому глянути, скільки там тої риби. Так, друзі, будемо дивитися, що там в нас є в тому садочку. Ух ти, що! Ось такий, друзі, насправді для мене дуже крутий результат. Наловив коробців, дивіться, який розмір. Були в нас ще амурчики, багато було цікавої рибки. Ну такі коробці, грам по 500-600, були і трошечки більші. Скажу вам, що риба тут вся дуже сильна. Думаю, що скоро вона підросте і буде давати ще більше крутих емоцій. Я сьогодні реально кайфанув на делікатній снасті, друзі. Ну це просто казка. Так, рибку зараз швиденько відпускаємо, не будемо її довго мучити.
таке відчуття, начебто не відпускав рибу, а заребляв в неї водойму. Багато гарної риби, багато коробця, багато амурів. Друзі, приємно те, що наша прикормочна програма спрацювала, спрацювали наші прикормки на флет. Загалом рибалкою задоволений. Думаю, друзі, вам також було цікаво дивитися. Якщо було вам корисне дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати україномовний контент підпискою. Якщо вас зацікавила наша прикормочка, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, де ви ознайомитеся з усім широким асортиментом нашої продукції. А також вже скоро очікуйте на нашу новинку, а саме методну прикормку. З вами був Аношкін Іван і канал Анвіфішен. До нових зустрічей на рибалках! Все буде Україна!